Куди же ви дивитесь вводну лекцію на тему хмарних технологій в промисловому дизайні або взагалі в дизайні? А і тут, оскільки це трохи відноситься до теоретичної частини, ми поговоримо про те, наскільки ви вже магістри, і ми знаходимося на механічному напряму навчання, тобто у нас існує інженерний напрям. І під час підготовки інженерних кадрів у галузі графічних дисциплін цей напрям є актуальним завданням теперішнього часу, так як у умовах виробництва спостерігається нестача хороших конструкторів, технологів, а досвідчені кадри йдуть через пенсійне віко, наприклад. І класичний підход до підготовки фахівців дозволяє отримати учням знання і вміння з використання сучасних математичних методів для проведення складних розрахунків. Також традиційно частіше учні освоюють методики, програмні продукти для візуалізації даних і наочного представлення результатів своїх розробок для широкого загалу. І ґрунтуючись на сучасних тенденціях, можна зробити висновок про те, що на даний момент загострилась тенденція мінімізації капітальних вкладень у виробництво. Для роботи сучасного фахівця необхідно відповідальне часу комп'ютерна техніка, а також ліцензійне програмне забезпечення інженерного, розрахункового та дизайнерського профілю. І витрати на програмне забезпечення і техніку тільки збільшуються в процесі їх вдосконалення. Час старіння також скорочується, що змушує купувати більш нове обладнання і програмне забезпечення. Також в умовах, що склалося у зв'язку з пандеміями та іншими не дуже приємними заходами, нові проблеми управління колективами і проєктами в умовах віддаленої роботи ускладнюють наше життя. І дане питання, так як і затребуваність сучасних молодих фахівців на ринку праці, послужило метою створення цієї дисципліни. Ну, взагалі, soft skill позначає, що це дисципліна, яка поширює ваші можливості, надає вам нові навички, нові знання для того, щоб ви їх могли втілити в своїй професійній, науковій якоїсь діяльності або у вашому хобі. Отже, відносно до нашої освітньо-професійної програми «Промислова статика та сертифікація», ми з вами, якщо ви навчались на нашій освітній програмі, вивчали інформаційні системи і технології, інженерну графіку, комп'ютерне креслення та безліч дуже цікавих дисциплін, що стосувалося дизайну, просування, розробки, моделювання, проєктування та таке інше. Для підготовки сучасних фахівців цей ряд дисциплін був введений до програми вашого навчання у бакалавраті. Завдяки стрімкому розвитку техніки стало можливим моделювання складних процесів і застосування для виготовлення об'єктів, надрукованих на принтерах елементів, наприклад. Ну, ви знаєте, що у нас існує лабораторія 3D-друку, де ви можете друкувати якісь елементи ваших винаходів. Є декілька принтерів, які дозволяють друкувати різноманітними матеріалами. Ну, і таке інше. У віртуальному просторі ведення інженерних розрахунків і випробування конструкцій під навантаженням дозволяє істотно знизити витрати на виробництво даного прототипу, наприклад, ваших розробок, і, не використовуючи натурне випробування, зробити дослідження, використовуючи відповідні програмні продукти, комп'ютерне моделювання поведінки ваших прототипів під навантаженнями та під різними оточеннями. Однак вимоги сучасного програмного забезпечення до комп'ютерної техніки зростають під час його вдосконалення. Через це навчальні заклади та конструкторські бюро змушені часто оновлювати і змінювати свій парк комп'ютерної техніки, вкладаючи в це величезні кошти. І певну частину витрат на потужну комп'ютерну техніку можливо мінімізувати, використовуючи мережеві і хмарні якісь сервіси. І ми з вами вже, ну, хто навчається на 132-й, знайомі
з тим, що інженер-конструктор може використовувати для розробки нового виробу додаток Autodesk Fusion 360. Це напівхмарний програмний продукт відносно невимогливий до обладнання та такого іншого. Ну, з точку зору того, з чим стикається кожен інженер під час розробки конструкторської документації, це спочатку кресленики. І є стандарти електронних документів для кресленників. Вже 30 років поспіль лідуючим концерном, який виготовляє програмне забезпечення цього напрямку, є компанія Autodesk, і вона розробляла програмний продукт AutoCAD. Спочатку цей програмний продукт дозволяв зберігати в документах тільки пласкі кресленики, але згодом з'явилася можливість підтримувати також тривимірну графіку. Зараз що ми маємо за можливості? Зараз ми маємо можливості використовувати хмарний сервіс AutoCAD. Використовуючи хмарний сервіс, ви можете створювати, редагувати, демонструвати ваші кресленики, наприклад, спеціалістам у виробництві, додавати до проєктів інших спеціалістів і одночасно працювати з цими проєктами. Ну, ось ми бачимо, що у нас існують якісь приклади. Ми завантажимо просто, щоб глянути, як це виглядає. Зараз ми, використовуючи Google Chrome, зайшли до сайту webautodesk.com та відкрили приклад, який доступний кожному під час праці з даним програмним продуктом. Ну, ви бачите, що у нас зараз тут використовується тривимірний простір і декілька шарів існує, завдяки котрим ми можемо дивитись на цей елемент. Також у нас є перемикання видів. Частіше за все ми бачимо кресленики, якщо це якесь будівельне креслення, так, вигляд згори на наші споруди. Ось в такому вигляді, ви бачите, є перемикач. Бачимо, що можемо змінювати це, дивитися на різні ізометричні проєкції, під різними кутами роздивлятись наші кресленики або тривимірні елементи. Ви бачите тут інструментарій утворення плоских об'єктів, інструментарій анотування, редагування та такого іншого. Ну, тобто, звичайний інструментарій, який ви використовували під час вивчання комп'ютерної та інженерної графіки на перших курсах. Якщо ви відкриєте ваш мобільний пристрій, у вас там, наприклад, встановлена операційна система Google Chrome, ви можете в Play Market або в Google Market, але ще інакше якось він там має називатись, існує програмний додаток AutoCAD для мобільних пристроїв. Отже, ви можете його встановити на мобільний пристрій або планшет. Ну, я не буду говорити, що повну функціональну версію ви отримаєте та зможете використовувати на 100% усю потужність десктопної версії AutoCAD, але ви можете принаймні відкривати документи, створені в даному середовищі або в інших програмних продуктах, тому що формат DVG автодесковський є універсальним, тобто ви можете, працюючи в SolidWorks, у інвентарі, про інженер або інших якихось спеціалізованих додатках, експортувати документ до формату DVG, а потім пересилати ці формати, вони відкриються на ваших планшетах або мобільних пристроях, якщо ви встановите мобільний AutoCAD. Також, якщо ми будемо користуватися, ми користуємося ліцензіями освітніми безкоштовними на програмні продукти Autodesk, ви отримаєте хмарне сховище, де зможете зберігати ці документи, поширювати їх мережею, додавати до проєктів ваших колег або наукових керівників, або замовників, які замовляють вам розробку якихось проєктів, і ви можете таким чином працювати. Це перша зручність під час
користування сервісами Autodesk. Є ще дуже багато цих зручностей. Наприклад, якщо ми з вами будемо користуватися, ми протягом курсу теж трохи переглянемо, як працює Fusion 360, ну, взагалі-то ви в ньому спеціалісти 132 спеціальності, багато років працюєте, вам не буде у новинку це, але зараз у нас присутні деякі спеціалісти з інших напрямів навчання, і я трохи розповім про напівхмарний сервіс Fusion 360. Річ у тому, що даний хмарний сервіс дозволяє, ну, напівхмарний, потрібна операційна система Windows, щоб повну функціональну версію встановити. Але під час встановлення це займає декілька хвилинок. А Fusion 360 дозволяє нам працювати в дуже широкому спектрі задач. Fusion, тобто якась помісь, в котрої ми наклали безліч цікавих інструментів, якими можливо працювати. Один з цих інструментів, ну, по-перше, це система автоматизованого проєктування також, як і AutoCAD з над налаштуваннями чи надстройками. AutoCAD існує там для будівництва, AutoCAD для електриків, AutoCAD для механіків та таке інше. Але це таке надналаштування у базовій версії даного програмного забезпечення, а у Fusion немає якоїсь вузької спеціалізації, і розробники даного програмного продукту зробили наступне. Вони додали декілька інтерфейсів праці з цим програмним продуктом. Ось встановлений програмний продукт Fusion 360. Оскільки ми з вами, тобто розробники наполягали на хмарності, документи спочатку зберігаються в хмарному сховищі теж. Ви навіть не отримуєте ніякі повідомлення за умовченням, все, що ви робите, зберігається хмарним, у хмарному сховищі. Далі, у нас існує робочий простір, ну, більш-менш класичний, де ми можемо використовувати базові методи моделювання, в якості базових методів моделювання. Це звичайні ескізи, які ви розробляєте, та на підставі цих ескізів ви можете створювати об'єкти методами обертання або видавлювання, або іншими різними методами. Що цікаво, те, що у нас параметрично прив'язані розміри. Ось ми поставили розмір подвійним клацанням, наприклад, змінили діаметр нашого кола, і воно автоматично теж змінилося. Тобто, якщо ми вийдемо з ескізу та створимо інструментом якимось там видавлювання, наприклад, наш якийсь об'єкт, ми завжди зможемо повернутися до базового ескізу, відреагувати розмір. Ну, це зазвичай інші програмні додатки підтримують. Та ось таким чином отримати те, що потрібно. Зручність, простота використання, невелика кількість інструментів дозволяє нам обирати, що ми будемо робити. Ви бачите, я одним і тим же інструментом пушпулу використовую і видавлювання, і прорізання, і таке інше. І у нас з цікавості є перемикач робочих просторів. Окремо робочий простір для моделювання має назву дизайн. І тут ми бачимо декілька різних методів моделювання. Спочатку ми отримуємо методи класичні для усіх SAPR-додатків. Потім ми отримуємо методи полігонального моделювання, яке доступне у дизайнерських пакетах та інших якихось програмних додатках. Тобто, ну, полігональне моделювання вам відомо, тривимірну графіку ви вже вивчали багато років, тому розумієте, що бачите на екрані. Тобто ось редагування точок, щось дуже схоже до скульптингу, створення органічних поверхень, можливо працювати з точками, можливо працювати з поверхнями, ну і стандартний інструментарій
масштабування теж тут у нас з вами існує. Тобто до ф'южена було додано здебільшого усі можливі і відомі людству методи моделювання, це його перевага. Я виходжу з цього методу моделювання. Бачите, є поверхневе моделювання, є моделювання за допомогою полігональних мереж, є створення листових тіл, є розробки з пластику та таке інше. Цей програмний продукт використовується в сфері продакт-дизайну, розробки нових продуктів, їх випробувань та після цього просування. Річ у тому, що ми не тільки можемо змоделювати, проаналізувати методами, тут вбудований математичний апарат досліджень різноманітних розрахунків, тут є ще система візуалізації, дуже гнучка та приємна. Ми перемикаємось на систему, на інтерфейс візуалізації. Ви тут бачите, ось у нас є можливість працювати з, наприклад, оточенням або за кольором, або за оточенням, обираєте типи оточень, і все це можливо завантажувати безкоштовно. Ось ми зараз спробуємо завантажити HDRI карту, тобто карта тривимірного оточення, яку ми можемо спробувати встановити, якщо я не помиляюсь, на задній план. Чим карти тривимірного оточення відрізняються від звичайного текстурного, ви бачите зараз, тобто уявляєте, що на 360 градусів це зображення, і ви можете встановлювати, як воно буде виглядати, налаштовувати середовище візуалізації, налаштовувати там яркості, перспективи, ортографічна проєкція та таке інше. Це налаштування камери, експозиції, розмиття заднього плану та таке інше. Ну, тобто те, що дозволяє нам працювати під час візуалізації. І у нас існує бібліотека матеріалів фотореалістичних, які ми можемо використовувати на наших поверхнях. Рендери ми можемо отримати завдяки суперкомп'ютеру Autodesk. Тобто ми отримуємо візуалізацію тієї якості, яку ви обираєте, там 2000 на 2000 зображення та таке інше, високоякісну фотографію, тобто ви отримаєте, то бачите, що у вас утворюється. Так, спробуємо дзеркало додати, ось бачите, металеві поверхні, пластики та таке інше, і потім зробити рендери. Ще одна з переваг використання програмних продуктів Autodesk, того ж AutoCAD, Inventor, 3D Max, Maya, ну і інших, ну і Fusion 360, річ у тому, що якщо ви будете користуватися хмарним рендером, у вас автоматично всі ваші рендери будуть додаватись до галереї рендерів Autodesk. Тобто у вас буде потихеньку створюватись цифрове портфоліо. Ось, наприклад, те, що я рендерив під час занять із студентами, під час занять з продакт-дизайну, там що з AutoCAD, ось ми стільці якісь моделювали, та після цього я їх рендерив, щоб ви могли, або студенти, які проходили курси, бачите, як ці рендери виглядають. Це дозволяє вам автоматично під час праці утворювати цифрове портфоліо для ваших замовників під час працевлаштування та таке інше. Це дуже-дуже зручно. Плюс ми не завантажуємо систему під час створення цих візуалізацій. Також існує можливість створювати автоматично анімації. Ну, тобто, якщо у нас тут була б зборка якогось двигуна, одним клацанням мишки ви б розробили анімаційний ролик, де збирається або розбирається ця конструкція. Це у нас інтерфейс анімації. Інтерфейс генеративного дизайну дозволяє нам, наприклад, якщо ви розробляєте якесь кріплення із металу чи іншого матеріалу,
прорахувати навантаження, подивитись, де у нас з вами не використовується якась частка металу, і автоматично цей метал вирізати з тих місць, де вони не знаходяться під навантаженням. Це дозволяє зменшувати вагу ваших металевих конструкцій, по-перше. Ну, по-друге, саме головне, ця система генеративного дизайну дозволяє нам з вами отримувати приємні для людського ока форми. Тобто не просто там якась деремаха буде, а якісь красиві отвори, красиві переливи. І це створюється автоматично, там декілька варіацій є можливість обрати серед цих варіацій форму отворів, яка вам буде подобатись. Ви бачите, що в мене educational license, освітня ліцензія, на жаль, користуватися неможливо генеративним дизайном, але взагалі Fusion доступен кожному, навіть для якогось винахідницької діяльності дослідницької. Можете зареєструвати аккаунт ще один в Autodesk, це на комерційній безкоштовній платформі, підставі винахідницької, і протягом 30 днів повністю повнофункціональну версію Fusion користуватись з генеративним дизайном. Коли цей місяць пройде, на жаль, користуватись генеративкою вже не буде можливо, вам прийдеться ще один аккаунт розробляти, ну поки що ось таким чином воно працює. Не розумію, чому нам не дали освітню ліцензію на генеративку, ну це якісь такі влади. Також у нас існує можливість використовувати розрахунки, ну тобто симуляція об'єкта під статичною нагрузкою, щоб ми могли проаналізувати деформацію навантаження на модель від структурних нагрузок з урахуванням обмежень. Тобто у нас цей об'єкт кріпився або він на підлозі стоїть, або іншими елементами якимось металевим воно закріплено, це будуть у нас обмежувачі. Ну а далі ми навантажуємо і дивимось, як зміщується та які напруги, чи витримує наш матеріал, чи не витримує. Model frequency, частоти самого об'єкта ви можете теж розраховувати. Далі ви можете розраховувати плати під навантаженням, термічне навантаження на електронних платах для того, щоб роздивлятися, чи потрібна там додаткова система охолодження чи ні. Термальний розрахунок, тут на підставі ви бачите двигуна, яке від фізичного тертя у нас якимось чином починає збільшувати температуру. Термальне навантаження з використанням декількох видів навантажень. Ось такі структурне навантаження. Ну, бачите, приклад, який дозволяє бачити рух якихось елементів. Навантаження нелінійне навантаження, квадістатичні симуляції, так зване. Ну, всі дослідження тут мають назву симуляція, щоб вас це не лякало, це просто розрахунки, вони так тут називаються. Динамічний він симуляйшн, ну тут ви бачите приклад, у вас є металева поверхня, ви її прострілюєте, наприклад, з якогось там автомата або іншої вогнепальної зброї і дивитесь, чи вона була пробита чи не була пробита, яка деформація та таке інше. Таким чином, не проводячи натурне випробування, можливо розробляти елементи для бронезахисту або інших якихось ваших потреб. Shape Optimization – це перший крок генеративного дизайну, коли ви під навантаженням отримуєте ті частки, які не знаходяться під навантаженням, і ви їх власноруч можете вирізати. Ну, такий генеративний дизайн, ручний варіант, тому він не дуже може бути, якщо у вас там руки якось мерехтять, не дуже гарна форма об'єкта ми можемо отримати. Injection
Molding Simulation. Це, наприклад, сопла, через котре проходить якась рідина, і ми можемо спробувати цим попрацювати. Я ще це не використовував, наприклад, відносно недавно ця функція з'явилась. Кожного року ми бачимо нові і нові можливості цього хмарного продукту, що гарне. Ну, по-перше, я нагадаю, що частіше за все ми використовуємо під час розрахунків метод кінцевих елементів, так? Поверхня розбивається на якісь частки, і ці частки розглядаються під навантаженням екрана. Те саме використовується і тут. Тобто, якщо ви привикли в SolidWorks, в Inventor або в інших середовищах розраховувати, вам дуже просто буде перейти. Під час розрахунків, які б складні вони не були, ви їх проводите не на локальному вашому комп'ютері, а на суперкомп'ютері команди Autodesk у хмарі. Тому ніяке навантаження на ваш пристрій не відбувається, і дуже швидко ви отримуєте результат. Це перевага, ви бачите, і візуалізація виконується у хмарі, і розрахунки виконуються у хмарі. Також у нас з вами існує система Manufacture, яка дозволяє просимулювати, проімітувати працю станків над заготовками. Ну, я скористаюсь прикладом, який існує у всіх. Річ у тому, що тут є гарна система навчання, яку можливо використовувати для генеративного дизайну і для нашого виробництва. Ось у нас тут є щось. Я спробую відкрити документ, який демонструє можливості по обробці якоїсь заготівки відповідними інструментами або станками з числовим програмним забезпеченням. Тобто ми можемо в реальному часі дивитись, як працює ця якась ріжуча головка, свердло, шліфуючий якийсь станок та таке інше, як він проходить. Ви можете саме налаштовувати, обираючи з бази цих станків, як що він буде обробляти, та у реальному часі це уявляти, дивитись, розробляти технологічний процес обробки ваших тих та інших чи інших елементів. А ось, ну і завжди ми можемо зробити плоскі кресленики. Якщо я не помиляюсь, у мене десь був плоский кресленик колись. Ну, в якому році я користувався останнім часом, може трохи і не пам'ятаю. О, є якийсь кресленик. Ми можемо подивитися, що кресленик, звичайно, виглядає так, як потрібно. Із переваг можливо додати те, що є така змога працювати декільком спеціалістам одночасно над одним проєктом. Ну, наприклад, у вас там є збірка, яка складається з декількох елементів, і ви можете використовувати, так, чомусь воно дуже довго. Ось, ну, звичайні кресленики за системою ISO, які ви можете тут бачити. Дуже часто останнім часом використовується дане програмне середовище для потреб дизайну. Тобто у курсах не тільки системи, такі як 3D Max, Blender та інші використовуються. Зараз дуже популярна стала система Fusion 360 теж. Окрім того, що можемо одночасно працювати над одним тим самим проєктом, ми можемо поширювати цей проєкт та вставляти його до наших інтернет-ресурсів, наприклад. Ось є сайт. Так, пробачте, я в адмінзону одразу потрапив. Є сайт нашої кафедри, де є розділ 3D Arts, де у нас існує ось тут така штукенція. Ця річ була
додана із Fusion. Ну, тобто під час моделювання ви можете відкрити. Ось тут вигляди. Ну, я, можливо, так, це відкривати від Fusion він бажає. Якщо б тут був розрахунок, ви могли так само поділитись вашими колегами ссылкою на це, на цей проєкт. Цей проєкт відкриється у будь-якому мобільному пристрої, ну, будь-який проєкт Fusion, без самого програмного додатку. Тобто, якщо ви бажаєте поділитись вашими колегами чи іншими якимись людьми чи широкою аудиторією, ви зможете, якщо це збірка, наприклад, ось цей елемент складається з двох часток, якщо більше кількість елементів було, можливість розібрати, подивитись, як це все виглядає. Отже, це ще одна з переваг. Ви можете поширювати ваші проєкти для того, щоб любі, охочі люди мали змогу їх бачити та іми користуватись. Ну, це не всі переваги використання цього напівмарного продукту. На жаль, немає його повної функціональної версії. Можливо, в браузері працювати, там можливо коментувати, робити січення та таке інше для того, щоб роздивлятись вже готову геометрію. Ну, з мінусів можливо вказати на те, що ви не зможете відкрити Fusion 360 додаток, якщо у вас немає підключення до глобальної мережі. Він під час підключення контактує з сервісом Autodesk, перевіряє ваші облікові записи і відкриває або не відкриває цей додаток. Ну, тобто, так як тривимірні моделі і креслення, а також результат розрахунку зберігається на хмарному сервісі компанії, це не прив'язує наші документи до робочих міст розробників проєктів. Ну, а також гнучка система комунікації зворотнього зв'язку дозволяє оцінити, коментувати проєкт фахівцям з усього світу, якщо ви будете поширювати цей проєкт. Ну, а розробникам додавати запропоновані правки в стислі терміни. Так, ми з вами передивилися. Це, говорячи про сервіс Autodesk, можна підкреслити тенденцію до постійного розвитку хмарних сервісів стосовно всіх аспектів творчої та конструкторської діяльності. Наприклад, в Autodesk є ще один з повністю хмарних сервісів, який має назву Character Generator. Можливо, вас це трохи позабавить. Заходимо на Character Generator Autodesk.com. Він дозволяє генерувати тривимірних персонажів. Ось тут бачите, є три варіанти хаврашків, які ми можемо згенерувати. Це люди, якісь орки та якісь інопланетяни та таке інше. Ви можете задавати параметри ваших персонажів, ширина, висота, довжина, навіть якусь стоковий одяг, можливо, тут буде задавати. Цей сервіс, він дуже простенький, але отримати під час генерації можливо. Ось ми завантажуємо тривимірну модель. Це воно вже було згенеровано. Під час генерації можемо обрати саме яка буде модель, тобто низькополігональна, високополігональна модель. Буде там міститись текстура для одягу, який ви обрали, для яких потреб це буде створюватись модель. Бачите, навіть можливо для Maya, 3D Max, ігрового движка Unity, або загальний варіант формату FBX. Під час цього створюється скелет, який дозволяє анімувати тривимірний персонаж. І тут ви трохи налаштування цього скелета можете додавати. Якщо ваш тривимірний персонаж потребує того, щоб ви анімували мимику лиця, обличчя ваш, можете додати цей додатковий інструментарій анімації міміки обличчя. Ну, за умовченням це не розробляється. А далі скелет, який дозволяє рухати вашого персонажа,
А у двох режимах, якщо це персонаж на задньому плані, щоб він рухався, можливо, середній скелет додавати. Якщо ви на передньому плані бажаєте, щоб ваш персонаж жестикулював, там пальці рухались та таке інше, ви додаєте скелет найвищого гатунку, як кажуть в нашій онлайн ММО RPG. Да? А відповідно, тут ще орієнтація вісі Y або Z. І у нас є ще взагалі дуже цікавий сервіс, який дозволяє отримати анімацію автоматично. Якщо я не помиляюсь, зараз я спробую це подивитись, то я його взагалі плутаю з концерном одягу по виробництву. Ось у нас є цей сервіс, який дозволяє любого персонажа, який ви розробите тривимірний, завантажити ось сюди та надати йому анімацію. Всього існує там більш ніж 500 прикладів руху ваших персонажів, і ви можете подивитись, як ці персонажі будуть рухатись. Ну, це ми пози зараз бачимо. Анімація у нас ось тут. Так, пробачте, я якусь гедоту обрав. Ми не будемо гедоти анімувати, ми оберемо, наприклад, анімацію ось такої гарної дівчинки і змушимо її ось таким чином танцювати. Тобто ви можете брати, ну тут безліч варіантів рухів персонажів, це якісь танці, є демонстрації якихось бойових мистецтв та таке інше. І це дозволить вам цих персонажів втілити в ваші грові всесвіт, ну або просто створити цю анімацію та додати її до тривимірного середовища. Так, це статічна поза, це ми бігаємо, чомусь воно не бігає, та таке інше. Ну, о, кудись побігла вона. І далі ви можете експортувати. Ну, тут є налаштування довжини, протягом котрого часу це буде відбуватись. Рухи, можливо, трохи змінювати та, можливо, їх зациклювати, щоб вони в автоматичному режимі там рухалися по місту. І це дає динаміку вашому ігровому всесвіту під час праці, наприклад. А ось, тобто ми розглянули ще один сервіс Character Generator, який безкоштовно повністю для потреб наших навчальних використовується для генерації персонажів. Далі. У нас ще у Autodesk повністю хмарний сервіс існує. Ну, я, на жаль, усе вам продемонструвати в реальному часі не зможу, тому що не всім програмними середовищами ми працюємо. Так, Product and Service для того, щоб побачити. Побачити буде змога, якщо ми оберемо розділ студенти-викладачі, натиснемо отримати продукт і подивимось перелік програмних продуктів, які у нас існують. Хмарний сервіс, який нам може дозволити замінити, так, не бачу ось він, замінити тривимірний сканер, наприклад. Це сервіс, який має назву Recap. Ну, з точки зору того, що дозволяє він робити. Зараз я спробую подивитись, чи існує у нас якесь відео, яке презентувало би дію цього програмного продукту.
час. А навіщо він використовується? Дозволяє на базі фотографій, отриманих цифрового фотоапарата або мобільного пристрою, отримати тривимірну модель для подальшого використання в тривимірних графічних пакетах. Ну, зазвичай ми самі власноруч моделювали щось, а це дозволяє отримувати ці елементи. Зараз ніяк не знайду. На жаль, це навчальне відео дещо відсутнє. Отже, це що ми пробували на практиці робити. Берете цифровий фотоапарат, встановити десь до якоїсь локації та робити 100 фоток, прогортаючись навколо себе протягом там ось, ну, зрушуючись на якісь кути. В результаті ми з вами отримуємо можливість, отримуємо тривимірні об'єкти автоматично. Трохи гірш, ніж 3D-сканер, але ми не потребуємо взагалі ніякого додаткового обладнання, крім, ну, окрім цифрового нашого фотоапарата або мобільного пристрою. Так, це ми теж подивилися. Отже, важливою відмінністю сучасного фахівця є його навик за поданням інформації в научному вигляді. Наукова діяльність, як окремий вид діяльності конструкторська, включає в себе проведення складних розрахунків, проєктних рішень і масу документації відповідно до стандартної в конкретної області. На даний момент затребувані фахівці здатні пояснити під час семінарів і презентацій проєктів широким масам дуже складні, наприклад, ідеї. Таким чином вони заручаються підтримкою інвесторів або організацій, що ставлять перед ними рішення, отримують фінансування для проведення робіт. Лідером дизайнерських рішень в галузі графіки, анімації, моушен дизайну є концерн Adobe. Відомий всім нам концерн, виробник фотошопа, а теж нам з вами він відомий. Отже, компанія пропонує до використання для поширення інформації безкоштовні хмарні сервіси Adobe Express. Ну, раніше колись вони називались Spark. У нашому курсі перший лабораторний три пов'язаний саме з цими сервісами, але там я ще не змінив назву Spark до Express, тому не лякайтесь цього приладу. Дані сервіси дозволяють в хмарі створювати двомірні графічні роботи, сайти, презентації, системи. Міститься там хмарного відеомонтажу. Ну, я чомусь вилітив з аккаунта. Пробачте, хвилиночку, я зайду до аккаунта для того, щоб мати змогу демонструвати, ще у нас, що у нас є в цьому аккаунті. Так, ми зайшли до аккаунта. Взагалі тут є мова українська, я не розумію, чому в мене зараз все до інглішу перемкнулося. І у нас існує можливість бачити перелік сервісів Creative Cloud, котрі ми можемо використовувати. Так, чомусь знов процес авторизації в мене вімкнувся. Ще раз. Отже, ви бачите, що у нас, якого воно, так, що у нас існує. Ну, я вам нагадаю, що Adobe Creative Cloud це підписка Cloud, це хмара, Cloud Service,
творча хмара Creative Cloud, це наче кажучи, і просувається підписка, тобто ліцензування саме за Creative Cloud. І ми бачимо, що в мене є повна підписка на всі сервіси Adobe, які тільки є. Ну, це тому, що я є викладач спільноти міжнародної Adobe Education Exchange, обмін досвідом. А взагалі, навіть з урахуванням освітньої ліцензії, сама низько оплачувана підписка Creative Cloud 7 євро на місяць коштує і включає більшість хмарних сервісів та Photoshop. Отже, що у нас є? Adobe Express – це сервіс, про який йдеться в нашому навчальному курсі, в методичних вказівках та таке інше. Дозволяє працювати, як я вам вже казав, в трьох режимах, розробка якихось світлин. Так, це у нас якісь шкільні проєкти. Так, який у нас є досвід. Я чомусь тут це не влаштував. Він виглядає ось таким чином. Ну, тут ми можемо створювати світлини, створювати веб-сайти та редагувати трохи відео. Під час створення документів ви можете обирати, які напрями документів або напрями дій з інструментами ви будете виконувати. Ну, от тут для Instagram ви щось розробляєте, світлини для Facebook, якийсь флаєр, колаж, веб-сторінку або відео. А вже ж відеоредактор влаштований тут, він взагалі-то працює з дуже невеличкими за довжиною відеороликами. Ну, тобто завантажувати туди двохчасові якісь художні фільми не треба, ця система не витримає. Але 5-15 хвилин відео ви можете дуже комфортно відредагувати, нарізати, змінити, наприклад, звукову дорожку, додати свої аудіокоментарі та таке інше. Наша третя лабораторка з нашого курсу, вона вас змушує зробити невеличке відео, яке ви власним вашим голосом озвучуєте. Ну, де ви вітаєте усіх, говорите, хто ви є, який напрям вашої спеціальності, і що ви вивчаєте цей курс. То тільки для того, щоб побачити, як ця система працює. Можливо, ніколи в житті вона вам взагалі-то не знадобиться. Але для того, щоб поширити ваші обрії, для того, щоб у вас був інструментарій про всяк випадок, завдяки котрому швидко можна було розробити щось цікаве і яскраве, ми можемо використовувати безкоштовний сервіс Adobe Express. Ну, бачите, тут і PDF-ки він вміє робити, і гіфки анімовані він вміє робити, прозорі якісь елементи вміє робити, він вміє робити навіть, ось бачите, Remove Background, тло видаляє з заднього плану, на якому там ваш персонаж на фотографії існує, щоб ви могли це змінити. Без якихось, ну, я розумію, що взагалі, крім цього сервісу, існує більше сотні графічних сервісів у вас на мобільних пристроях, у камери цифрові вбудовані ці сервіси, які дозволяють там швидко ретушувати швидко це, змінити там кольори, щось підігнати. Ну, це ще один з інструментів, який пов'язаний з Adobe. Якщо ви працюєте в сфері дизайну, то вам це буде, в принципі, дуже корисно. Отже, також у нас, як ви бачите, до бета-версії в 2022 році, перед Новим роком, вийшла версія хмарного сервісу Photoshop. Повністю хмарний сервіс, який працює у нас у браузері. Ну, що він дозволяє робити? Ну, майже те, що й дозволяє сучасна десктопна версія Photoshop, підключена нейромережа Adobe Sensei, яка вміє аналізувати зображення та його якимось чином
редагувати. Ви бачите, інструментарій додано близький до фотошопа. Це палітра шарів, це палітра коригуючих слоїв, спецефекти, маски та таке інше. І інструменти. Вже цей сервіс дуже схожий на фотошоп. Ну, бачите, є автоматична кнопка виділення об'єктів, коли нейромережа автоматично аналізує цей документ, знаходить там персонажів або найбільш характерні якісь елементи і автоматично їх виділяє, без того, що ви це власноруч робите. Кнопка, яка видаляє тло Remove Background, теж тут наявна. Ну, там взагалі дуже багато всього є, з чим ми можемо працювати. Ось ці команди. Потрошки будуть ці команди додаватися. Я на власні очі бачив, як ця альфа-версія виглядала. Тут більшості команд не було. Зараз ви бачите вже бета-версія. І вже це дійсно починає походити на Photoshop. А крім того, протягом вивчання нашого курсу ви побачите, що там існує дуже довго сервіс, який має назву Photopea. Цей сервіс у нас виглядає за інтерфейсом дуже схоже на програмний продукт Photoshop. Навіть у нас з вами існують там інструменти та гарячі файли, гарячі кнопки, такі самі, як у Photoshop. Цей сервіс завжди є безкоштовний, а вже ж відрізняється від Photoshop тим, що не існує системи штучного інтелекту, яка нам допомагає. Ви бачите, праворуч існує блок рекламний, завдяки котрому цей сервіс і існує. Ну, ви бачите, що на нашій державній мові, ну, Photoshop теж, ви знаєте, що на українській мові повністю перекладений, як і більшість програмних додатків Adobe. Отже, ви побачите, як будемо ми працювати, використовуючи ці графічні сервіси для наших потреб. Ну, в нашому випадку ми просто будемо виконувати лабораторне, в вашому випадку ви можете робити щось інше. Повністю безкоштовний сервіс праці з кольором. Це сервіс кольор Adobe.com, який, да що ж таке, чому воно в мене запитується? Він дозволяє нам обирати та створювати власне набори кольорів для потреб дизайну. Його ми будемо теж розглядати під час праці. Розробляти бібліотеки, обрані бібліотеки, які ми будемо зберігати, вони додаються до хмари і доступні до використання у всіх програмних продуктах Adobe. Ну, таким чином процес розробки багаторазово автоматизується у часі. Ось, в даний час різними розробниками створені спеціалізовані хмарні сервіси, що дозволяють вже відходити від персональної техніки. Наприклад, завдяки графічному сервісу, який має назву Canva, це вже більш універсальні професійні сервіси, ми можемо створювати різноманітні графічні роботи, використовуючи шаблони розмірів під пристрої зв'язку або соціальні мережі. То, що ми бачили тільки що під час розглядання Adobe Express, а у більш цікавому, збільшеному кількості за шаблонами, збільшеним функціоналом ми побачимо у Canva. А Canva у нас є напівбезкоштовним сервісом, ну, тобто деякі функції найбільш цікаві, професійні, вони потребують оплати. Ну, і досить багато
часток, чого, з чим можливо працювати. Частіше за все, той контент, що ви бачите в інстаграмах, в фейсбуках, розробляється саме в цьому сервісі, тому що це безкоштовно, швидко, суворо та дуже професійно виглядає. Даний сервіс дозволяє створювати як статичні, так і анімовані пости, що за своїм виглядом не поступаються ніяк дизайнерським. А діапазон інструментів дозволяє гнучко налаштовувати дизайн на будь-які потреби. Сервіс дозволяє створювати ряд поліграфічних робіт, такі як візити, буклети, журнали, обкладинки цих журналів, створювати взагалі хмарні документи та зберігати їх та надавати посилання. А ось таким чином можна використовувати цей сервіс. Також одним з найбільш бажаних результатів візуалізації робіт і тривимірної моделі безкоштовний хмарний сервіс SketchUp дозволяє нам з цим працювати. Да? Зараз ми створимо щось потрошечки. А даний тривимірний безкоштовний сервіс дозволяє створювати тривимірні моделі, не встановлюючи додаток на комп'ютер. А хоч десктопне рішення даного хмарного сервісу теж існує. А даний сервіс також пропонує нам з вами доступ до бібліотеки. Так, де вона? В мене 3D Warehouse. Кожен з бажаючих може додати свою тривимірну модель до хмарної бібліотеки тривимірних елементів для того, щоб безкоштовно або коштовно ці моделі можливо використовувати у наших проєктах. Ну, ось, наприклад, там якась споруда, яку ми бажаємо завантажити до нашого проєкту і встановити. Ну, ми можемо це якось ще налаштувати, якщо розробники цієї споруди, звісно, дозволять нам це робити. Ну, ось тут є можливість обрання деяких елементів налаштувань на цієї панелі. Тобто, завдяки цьому сервісу роботи дизайнеру інтер'єру може бути багаторазово прискорено. Ну, так, ми встановили. Ну, з плюсів ви розумієте багато плюсів, з мінусів. Якщо ви вивчали тривимірні пакети, ви знаєте, що спочатку можливо створювати якісь базові тривимірні об'єкти. У Canvi базові тривимірні об'єкти створювати неможливо, тобто нам потрібно буде створювати якісь пласкі елементи, а далі, використовуючи команди відповідні, видавлювати на цих частках наші об'єкти для тих чи інших потреб. Ось туди, ось сюди, якось там, ось так, чи ось так. Ну, це деякий мінус. Ну, не всі ж хмарні програми для 3D-дизайну мають такі недоліки та переваги. І у нас буде лабораторна, яка дозволяє нам ознайомитись. Ну, якщо ви будете керуватися метричними вказівками, тільки одна лабораторна, якщо вас цей сервіс трохи зацікавить, то в нашому плейлісті з цієї дисципліни вже на Ютубі є декілька лабораторних, які оточення демонструють. А ми будемо тільки інтер'єрку розглядати в рамках методичних вказівків, ну, тому що курс наш, здебільшого, бачите, є більш такий оглядовий для того, щоб ви мали змогу подивитись, куди, що можливо використовувати, як можливо використовувати та для чого це можливо використовувати. Це. Отже, як показано, ми можемо використовувати ці сервіси, і вони стали наближати для своїх більш професійних аналогів на персональних техніці, наближатись. Це дозволяє отримати доступ до виконання даних типів робіт все більшої кількості фахівців з різних країн. Не кожен може з нас
спочатку купувати дуже цінну комп'ютерну техніку, потім вивчатися і тільки потім працювати за професією, яка стосується якогось типу дизайну. Цифрова грамотність фахівця дозволяє йому в умовах обмежень на пересування просувати свої послуги та продукти найбільш вдало, якщо він володіє знаннями в даній області. Наприклад, для отримання інформації про вакансії життєво необхідно стало мати свій профіль соціальних мережів для фахівців. В профілях фахівців повинно обов'язково бути присутні цифрові портфоліо робіт. Тільки при наявності даних умов до сучасних фахівців виникає довіра від споживача їх товарів і послуг. В рамках нашого навчального курсу, що ми повинні з вами зробити? Ну, бажано було б все зробити, і ми з вами наприкінці отримаємо заповнений профіль фахівця на платформі LinkedIn. LinkedIn – це платформа, яка дозволяє нам містити свою кваліфікацію, свої дані про освіту, свої навики, відгуки від наших клієнтів, вчителів, колег. Та саме гарне, що отримувати роботу дозволяє це соціальна мережа. Тобто, якщо ви грамотно заповните ваш цифровий профіль, у вас буде можливість одразу створити цифрове портфоліо автоматично. Коли ви будете працевлаштовуватись, ви будете надавати це портфоліо, і кожен може бути ознайомлений з вашими навиками, вашими гарними сторонами та таке інше. Тобто, в рамках нашого навчання ви як студенти заводите аккаунти в мережі LinkedIn, грамотно заповнюєте профіль, вказуєте освіту, місце проживання, навички, сертифікати, які отримали, навчаючись в станах нашого університету або проходжуючи навчання на електронних освітніх хмарних платформах. Викладачі при цьому можуть підтверджувати ваші навики в ваших профілях, що сприяє більшому довірчому відношенню до вас. Також студенти можуть пройти тестування від самої соціальної мережі з метою підтвердження власних навиків. Ну, наприклад, в мене є ось тут десь навики. Ось вони. І ви бачите, що взагалі в мене вказано 40 там скільки-то навиків, і 6 з цих навиків були підтверджені якимись там вашими колегами, ну, тобто це студенти, які голосували за те, що я володію цими навиками. Ну, деякі зі студентів таки розробляють наші лабораторні роботи, і ось, якщо вони знають або їх навчав програмним продуктом, які вказані, вони можуть це підтверджувати. А також ви бачите, що у нас існує так десь тут така штукенція, ось така помітка. Ця помітка позначає, що в рамках цієї мережі ви можете пройти невеличкий іспит та здати і отримати цю позначку, що, так би мовити, цей сервіс гарантує, що людина має навики з використання цих програмних продуктів, підтверджені самою системою LinkedIn. Тобто я здав з автокаду та фотошопу ці штуки і отримав ще ось такі позначки, які теж сприяють довірі. Так званий бейдж напротив цього навику. Заповнюючи профіль, можна вказати перелік публікацій, проєктів, в яких приймали участь, також додати учасників по проєктах, розширювати таким чином свою професійну мережу. В рамках заповнення
профілю LinkedIn можливо вказати професію, за якою бажаєте працевлаштуватися у майбутньому. Ну або напрям професійної діяльності, в якому ви зацікавлені. При грамотному оформленні профіля по вашому роду діяльності будуть приходити запрошення на працевлаштування. Бажано заповнювати профіль не тільки на рідній мові, а і англійською мовою. Це ось тут відбувається ось таким чином. Ви можете і на декількох інших мовах, якщо ви володієте іншими мовами, заповнювати ці ваші навички. В такому випадку з більшою ймовірністю можна отримати запрошення на роботу від зарубіжних компаній або команд. Заповнюючи профіль, необхідно в контактній інформації задати лінк на цифрове портфоліо робіт. В рамках завдань по тривимірному моделюванню зазвичай студенти вже отримали тривимірні моделі, завантажили їх в профіль або рендер галерея Autodesk, або ми будемо розглядати цифрове портфоліо в рамках нашого курсу, можливо, туди це додавати. Тобто навчальний процес організований таким чином, що після закінчення навчання ви вже будете мати профілі в мережах фахівців та заповнені цифрове портфоліо, за якими ви можете працевлаштовуватись. Мережа дозволяє затриманої інформації згенерувати резюме для роздруковки. Таким чином, після закінчення навчання, іноді під час навчання, ви вже зможете отримати запрошення на працевлаштування або можливість брати участь в якості підрядників в конкретних проєктах. Використовуючи надані матеріали та інші графічні сервіси, спеціалісти інженерного спрямування мають змогу робити наочне зображення проєктного обладнання, промислових та інших споруд професійної якості. Це, в свою чергу, є однією з важливих компетенцій сучасного фахівця. Отже, хмарне рішення для бізнесу – це приваблива можливість скоротити капітальні витрати компанії, спростити процес подальшого масштабування, застосування хмарних сервісів, також дозволяє з будь-якої точки світу, де інтернет, працювати, економити завдяки використанню тільки тих продуктів, в яких є необхідність. А також хмарне обчислення активно розвивається, в зв'язку з чим спеціалізація тих фахівця на хмарне обчислення і сервіси відкриває нову сферу для застосування своїх талантів, оскільки перед перехід від традиційного IT-середовища до хмарних обчислень неминучий. Знання в цій галузі можуть стати істотною перевагою при пошуку роботи в будь-якої сфері, а наявність профіля у соціальних професійних мережах та цифрового портфоліо дають змогу майбутнім фахівцям стрімко розвивати свої професійні навики та поширювати інформацію серед роботодавців та колег.